Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Україна готова провести другий саміт миру вже найближчим часом. Про це напередодні заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак на форумі «Дипломатія сьогодні. Роль України в глобальній політиці». Захід об'єднав понад 300 урядовців з України та світу. Так, Інститут міжнародних відносин Київського національного університету Шевченка відзначає своє 80-річчя. Увесь цей час інститут виростив зірок дипломатів не лише для української, а й для світової міжнародної спільноти. Серед випускників вишу – перші особи держав, посли, міністри і навіть президенти, розповідає Даниїл Самсонов. Від України сьогоднішньої залежить майбутній світовий порядок. Цей факт визнають дедалі більше країн, певен очільник українського МЗС Андрій Сибіга. Повномасштабне вторгнення Росії триває вже понад 1000 днів, а російсько-українська війна – більше 10 років. Це найкращий доказ, що чинне міжнародне гуманітарне право не працює. Мир у 21 столітті можливий лише шляхом сили. І для України це визначається конкретними кроками. Запрошення України в НАТО. Зняття всіх обмежень, зняття будь-яких обмежень у постачанні Україні зброї, а також застосування Україною зброї по території Росії, по території агресора, звичайно, по військових цілях. Це наше право на самооборону, яке базується на статті 51 статуту ООН. Але поки все вказує на те, що Росія не хоче миру. Залучає північно-корейську армію, веде ядерний шантаж та випробовує на нас міжконтинентальну балістичну зброю. На цьому також наголосив головний дипломат України на форумі до 80-річчя Інституту міжнародних відносин Київського університету Шевченка. Перші особи майже 60 країн світу здобували тут професію – посли, міністри і навіть президенти. На ювілейне зібрання приїхали сотні дипломатів з усіх куточків світу. Серед них і випускник минулих років, нині радник президента Коморських островів Хамада Маді. Як дипломат, як випускник цієї школи, можу сказати, що українські дипломати справді засвідчують сміливість і витривалість на міжнародній арені. Сьогодні ми говоримо про те, як важливо, аби світ дотримувався міжнародних норм, зокрема статуту ООН, і те, що українці прагнуть досягнути миру, дотримуючись цих правил, є вкрай важливо. Сучасні студенти інституту готуються притягувати до відповідальності воєнних злочинців у міжнародних судах. Про це пишуть наукові роботи, вивчають досвід інших країн. І охочі студенти долучаються. З кожним роком роботи ґрунтовні, цікаві. Молодь хоче, щоб дійсно зло було покарано і справедливість була відновлена. Саме війна перезавантажила міжнародні відносини України та світу. Звичні протоколи та регламенти не діють. Наші дипломати довели, комунікація з партнерами може бути куди швидшою та ефективнішою, коли на кону існування країни. Українська дипломатія сьогодні диктує нові тренди. Нові тренди, які вимагає сьогоднішній світ. Саме війна диктує такі вимоги. Під час війни немає часу на якісь, можливо, класичні дипломатичні інструменти. Ми почали досягати результату, саме дипломатичного результату, не місяцями очікуючи на нього, а протягом декількох годин або днів. Що раніше було абсолютно неможливо, неприйнятно і незрозуміло для переважної більшості країн світу. Європа не буде безпечною без України. На цьому наголосив голова Офісу президента України Андрій Єрмак, теж випускник інституту. Він нагадав, за ці майже 3 роки Великої війни Росія знехтувала понад 20 основоположними міжнародними документами. І ця агресія – найсерйозніше порушення міжнародного права після Другої світової війни. Натомість нашим дипломатам вдалося напрацювати безпрецедентну підтримку світу, заручившись якою реально покарати агресора. Ми домоглися того, що принцип «нічого про Україну без України» стає реальністю завдяки нашій активній дипломатичній присутності на всіх ключових міжнародних майданчиках. Від Організації Об'єднаних Націй, G7 до самітів ЄС і НАТО. Даніил Самсонов, Андрій Біньковський, Факт, АСТВ, Єдині новини.